роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму. У 2024 році українцям варто очікувати підвищення зарплат. Про це в ефірі Національного телемарафону заявила перша заступниця голови Нацбанку Катерина Рожкова. Усе через брак кваліфікованих працівників. За її словами, багато людей виїхало, і бізнесу все складніше знайти потрібних фахівців. Саме тому бізнес уже почав підвищувати заробітні плати для залучення нових співробітників. Так, прогнозується, що середня зарплата у цьому році зросте щонайменше на 4%. Нагадаємо, у минулому 2023 році зарплати українців також зростали. За даними Держстату, в середньому українці отримували майже 18 тисяч гривень, що на 22% більше, ніж у 2022-му. Заступниця також наголосила, що підвищення зарплат українців означає зростання статків та споживчого попиту в Україні. Перші два місяці нового року Україна буде проходити за рахунок власних ресурсів. Про це заявив голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетьманцев. І додав, що минулого року Україна напрацювала необхідний фінансовий ресурс, зокрема з коштів від МВФ та уряду Японії, щоб самостійно пройти січень та лютий 2024-го. На єдиному казначейському рахунку є добрий запас, щоб з урахуванням наших внутрішніх доходів пройти січень. Тож за січень і навіть за лютий я не хвилююся. Цей запас допоможе країні пройти період без фінансової допомоги Євросоюзу та США, яку Україна обов'язково отримає з настанням весни. Нагадаємо, західні партнери зобов'язались надати Україні 122 мільярди доларів до 2027 року. Український зерновий коридор працює уже 5 місяців. За цей час Україна експортувала 15 мільйонів тонн вантажу, більшість з якого – сільськогосподарська продукція. Про це у себе в соцмережах написав міністр інфраструктури Олександр Курбаков. За його підрахунками, за майже півроку до українських портів під завантаження зайшло 469 нових суден. Ще 39 наразі завантажуються в портах. Окрім цього, понад 80 торгових суден підтвердили готовність зайти до портів та експортувати більш як 2 мільйони тонн вантажів.